агресії Росії на територію України. До речі, вона вже відбулася в Криму, і Крим там фактично анексовано. Завтра маріонеточний, точніше післязавтра маріонеточний референдум це все підтвердить і узаконить. Причому ми знаємо, що росіяни возять прямо автобусами, які будуть голосувати за цю анексію. На мій погляд, терміново потрібно зробити. Перше. Здійснити інвентаризацію, огляд і підготовку до належного стану споруд цивільного захисту у місті Дрогобичі, у тому числі протирадіаційних. Друге. Розробити систему оповіщення населення про евакуацію населення, оскільки більшість радіоточок вже не функціонують. Потрібно налагодити зв'язок з кожним головою будинку і організувати спеціальні сирени. Третє. Перевірити схему евакуації населення, донести її до відома кожному голові будинку. Четверте. Провести навчальну тривогу в місті, спроектувати ситуацію ракетного удару або авіанальоту, з тим, щоб співпрацювати ситуацію на практиці. І я також пропоную провести відповідні навчання у школах і в інших навчальних закладах. Хочу сказати, що я мав зустріч з паном Миколою Летнянченим, який відповідає за цивільну оборону в нашому місті. І ту інформацію, яку мені довели, я не маю ще її на папері, мені її тільки не дадуть, але ситуація є дуже плачевна. Фактично наші всі бомбосховища, у нас взагалі немає бомбосховищ, щоб ви знали. Тільки на великих підприємствах у нас були протирадіаційні укриття, які зараз всі є занедбані, запущені, затоплені водою деякі степнику, зокрема, розграбовані, приватизовані. Тобто у нас цивільної оборони сьогодні немає. Противогазів для населення немає. Є застарілі противогази в міській раді, які вже вийшли свої строк давності. Ціна противогазу є 800 гривень. Щоб ви знали, тобто, я не хочу нікого лякати, але повірте мені, що ймовірність війни на наступний тиждень є надзвичайно висока.